фінансовий інструмент збереження природи – це екологічний податок. Його головною функцією є компенсувати збитки, які суспільство через нашу підприємницьку індустріальну діяльність нанесли навколишньому середовищу, та цей інструмент скерований якраз на компенсування тих збитків, які завдали довкіллю в результаті ведення активної господарської діяльності. В Україні цей податок платять усі підприємці, які забруднюють повітря, воду чи ґрунт. Насправді це є європейський принцип, який закладений в законодавстві Європейського Союзу. Останніх декілька років українська держава експериментувала з розподілом часток екологічного податку та використанням цих коштів між державним та місцевими бюджетами. На слайді, який запропонований, ви можете побачити, що 20% від коштів, які сплачуються в якості екологічного податку, зараховуються сьогодні до загального фонду державного бюджету, 25% зараховується до спеціального фонду міських, селищних, об'єднаних громад та 55% зараховується до фонду спеціального фонду обласного бюджету. Аналіз використання коштів протягом останніх років свідчить, що екоподаток в Україні використовується вкрай неефективно. Тільки минулого року, тобто 2016 року, суб'єкти господарювання сплатили близько 4 мільярдів 222 мільйонів гривень, з яких 842 мільйони гривень надійшло до загального фонду державного бюджету, а при формуванні бюджету на цей рік на природоохоронну програму було скеровано лише четверта частина цих коштів. Інша частина цих коштів залишилася в загальному фонді бюджету і були, звичайно, скеровані на фінансування абсолютно інших завдань, які відмінні від природоохоронного скерування. Інших 3 мільярди 368 мільйонів екологічного податку надійшов до місцевих бюджетів, до спеціальних фондів саме місцевих бюджетів, і з них було використано лише 1 мільярд 122 мільйони по всій території України, що склало лише 32% від тих коштів, які надійшли до спеціальних фондів бюджетів місцевого самоврядування. При цьому частина коштів взагалі були спрямовані на заходи, які не мають жодного стосунку до природоохоронних або орієнтовані на тимчасовий результат, а частина залишається просто неосвоєними і облікується на рахунках органів місцевого самоврядування. Шлях модернізації, екологічної модернізації підприємств – це шлях, який свого часу успішно пройшов Європейський Союз. І, звичайно, екологічний податок повинен бути одним з інструментів для того, щоб підприємства-забруднювачі якомога швидше почали рухатися цим шляхом. Це нормальна практика для провідних країн світу і, відповідно, підприємства, які хочуть бути конкурентними в сучасному світі, повинні рухатися шляхом модернізації свого виробництва. На жаль, як я вже говорив, величезні суми не освоюються екологічного податку, але той податок насправді не відіграє також і свою функцію основну щодо стимулювання підприємств зменшувати негативний вплив. Бо його величина, його ставка є настільки мізерною в порівнянні з необхідними інвестиціями, що підприємці приймають рішення, воліючи більше не інвестувати. Розуміючи такий стан справ, Міністерство природи в співпраці з Державним банком «Укргазбанк» та Міжнародною фінансовою корпорацією в минулому році підписали меморандум про співпрацю. І
сьогодні ми вже можемо говорити про перші здешевлені кредити, які йдуть до українських підприємств, які є забруднювачами навколишнього природного середовища для їхньої екологічної модернізації. І я думаю, що ми повинні розвивати цей інструмент і, можливо, розглянути можливість застосування саме цих невикористаних фінансових інструментів для стимулювання такого процесу.